Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 1 липня 2021 року і ви на каналі Агрофарм, бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні я вам хочу показати, як в нас росте перець хаскі. Це венгерський восковий, тип венгерський восковий. Перший раз ми за 8 років ми посадили такий перчик. От перший раз. Взагалі дуже цікаво спостерігати, як він росте, розвивається, тому що це дуже велика відмінність. От як технологія вирощування зовсім друга, як у геркулеса, великого кубовидного перця, а так і у типа капії. От дуже цікаво, як він зараз розвивається. От він уже зараз разом з квіточкою і викидає зразу плід, відразу плід. І це дуже цікаво наблюдати. Ось хочу показати. Уже в нас є невеличкий плід. Невеличкий плід у нас є. Це по всіх рядах. Значить, в нас тут посаджено, було висаджено 6 тисяч штук. Висаджували ми його касетної розсади десь 22-21 травня, і ми як тільки його висадили, відразу були холода. Чесно кажучи, я думав, що він не виживе, от через те, що дуже багато тоді, він ще не встиг тоді пережитися, і дуже багато тоді повипадало. Особливо ось вам покажу, ось тут є ряд. Такий тут у нас всього 17 рядів. От, і є ряд, де взагалі дуже багато повипадало. Ну, я думаю, десь відсотків 10 його випало. Випало взагалі із загальної маси. Тобто десь 6 тисяч штук. Ну, якщо 5,5 тисяч залишилось, 5400, то це буде дуже добре. От. Ну що, сьогодні, в принципі, не можу сказати, коли ми очікувати врожай, хоча от, я ж кажу, ще раз покажу. Ось у нас вже є перчик такий, ну, невеличкий, на півпальця. От, ну, не кругом, але вже є. Очікуємо. Ну, я думаю, в принципі, пишеться від висадки розсади по технологічних умовах. Від висадки розсади десь приблизно 55 днів. От. У нас зараз пройшло на сьогоднішній день десь приблизно 40 днів. Ну, тобто, в принципі, через 2 неділі ми повинні збирати врожай. Хоча вважаю, що потрібно ще накидати днів 10 до того, що пишуть. Через те, що вже от на помідорі Діно, про який буде слідуючий ролик, ми там побачили, що від висадки в нас, але не буду розказувати, це в слідуючому ролику. От, так ось я вирішив вам показати наш перчик, вон дивіться. А, ще по удобренню скажу, ось дивіться. Тож такий доволі непоганий екземпляр. По удобренню ще скажу. Кормили ми його азотом, а зараз підкормлюємо мастер 320-ки. 20-20-20, волагровський. Тобто азот, фосфор і калій. На цьому це відео буду закінчувати. Гарного вечора. Дивіться наш канал. Дякую. До побачення.